поза. Так хочуть вони. І якщо ти, дитинка, йдеш до цього творчо, ти виграєш. А ну, підійшли. Стаєте поза втручком. Швидко. Іночка, просимо тебе сюди сісти. Стільчика на стільчик – це один раз. Шість раз підійде до цього неймовірно творчо. Ви готові аплодувати? Тоді ми розпочинаємо. І... Yeah.
Слушай, це не гості, але ми продовжуємо святкувати далі. Ольга, наповнюємо келихи.